паузі і досі, наразі не на часі, ми на паузі і досі, наразі не на часі, ми на паузі і досі, наразі не на часі, ми на паузі і досі. Це й не зрозуміти задом, пальці схрещені позаду. Хоч би це не було правда, я б тоді повірила, що є логічний розвиток подій. Ніби рандом, не стерти меморандум. Хочеться піти і кинуть все, вкотре собі кажу завжди. Далі блищить бурштин, ми всі разом, але кожен у собі один. Прямуємо до великих змін.